Пан Валерій питає, монолітні сходи на схилі з перепадом висоти 2,5 метри, як у вас до струмка. Яке достатнє січення арматури, який захисний шар бетону та марка бетону, як ваші сходи служать? Мої сходи служать добре, а по січенням бетону, о господі, арматури, я вже казав багато разів. Друзі, нема значення, спонсор ви мій, не спонсор. Я не даю такі цифри, тому що ці цифри треба розраховувати. І залежить це від конструкції ваших сходів, від перерізу бетону, від фундаменту, котрий ви робите під ці сходи. Розумієте? Звісно, ви можете туди заперти арматуру без мене скільки хочете, аби грошей вистачило. Але питання до конструктора, яке січення арматури, це означає раціональне, тобто достатнє. Розумієте? Скажи я вам, та закладіть там десятку шагом 10. Це не відповідь конструктора, розумієте? Можна закласти і 12-ку, і 14-ку, і рельси накидати при бажанні, розумієте? І все воно буде стояти. Робота інженера-будівельника – раціоналізація. Тому є розрахунки для того, щоб порахувати достатнє количество. Зрозуміло? Так, інша частина питання – значить, дивіться, коли ви робите сходи, і я вже давно так роблю на ландшафті, звісно, там питання ще геології, тобто, що у вас і як. У мене мої сходи стоять на стопчатому фундаменті. Стопчаті фундаменти виконують роль анкера. Анкера як по вертикалі, так і по горизонталі, тому що це все ж таки схил. Тому навіть коли у мене от є декілька сходинок, отаких маленьких, я все одно роблю стопчатий фундамент. Тобто, якщо ми подивимось з вами зверху, ми маємо два стопчатих фундаменту. Тому що він працює на схили, він працює сюди, і він захищає мої сходи від морозного здимання як анкер. Тому бажано робити трошки розширення і робити його нижче глибини промерзання. І от точнісінько такий же принцип я використовував і на своїх сходах. Тобто у мене також тут стоять стопчаті фундаменти. І от чому я й кажу, що треба дивитися, тому що в залежності від шагу цих стопчатих фундаментів, від товщини цього бетону, ми і робимо розрахунок, достатні чи недостатні. Тому, звісно, ви можете знайти цю інформацію без мене, але я, як професійний будівельник, на жаль, її так просто не можу казати. І ми маємо, ну, на площадці може бути і 4 анкера. От, для прикладу, да? Тобто, таким чином ми армуємо так, щоб ці анкера працювали на відрив. Тобто, коли у нас є з вами стопчатий фундамент, у нас є з вами якась бетонна конструкція, то арматура повинна, щоб заходила в верхню зону і уходила в стопчик. Бачите, тільки в такому випадку наша арматура працює на розтягнення як анкер і допомагає нам працювати на нахили, на зрізи і так далі. Зрозуміло? Тобто, от всі мої сходинки, не в залежності від розмірів, зроблені саме на стопчатому фундаменті. Але нагадаю, що я живу під лісом, у мене піщані ґрунти, і вони такої якості, що туди лопату важко воткнути. Ну, і як топором треба рубати цей пісок. Настільки він щільний. У мене дерева толком не ростуть із-за цього. Дуже щільний ґрунт. От, тому обов'язково треба фундамент і анкерування. По захисному шару я казав багато разів, що там, де у мене є прямий контакт з ґрунтом, мінімальна товщина захисного шару бажана 70 мм. Захисний шар, я нагадаю, це відстань від краю бетону до краю арматури, не до центру арматури, до краю арматури. Тобто бажано 70 мм витримувати. Ну, іноді ми робимо 50, якщо у вас вискамарочний бетон і з низьким водопоглинанням. Ну, можете зменшити до 50. Ну, взагалі-то бажано 70 для звичайних будівельних бетонів. Якщо ми під нашими сходами використовуємо по технології Олександра Васильовича пінопласт, ППС,
Так, уявляєте, це моя технологія, блін, котра стала вже класикою. В такому випадку ми можемо зменшити захисний шар до 20 мм. Ну, 20-30 мм. Тому що пінопласт, він робить капілярну відсічку, і таким чином волога знизу не потрапляє до арматури, тому що він відсикає. З боків можна зробити обмазочну гідроізоляцію. Не забувайте про те, що між конструкцією і стопчиком ось тут ми робимо гідроізоляцію на основі цементу, тобто від капілярного підсосу вологи від стопчика. Все, оце от основні моменти.